Побив керівник прямісінько на роботі. Про це заявив дніпровський патрульний Максим Калиняк. За словами правоохоронця, ввечері 17 травня після зміни його відлупцював майор В'ячеслав Маслюк. А причиною побиття начебто стало те, що Калиняк збирав компромат на керівництво та планував передати інформацію нардепам і президентові. Сам же В'ячеслав має іншу версію розвитку подій. Усі сторони конфлікту вислухали журналісти «Відкритого». Один лупцював, інші стояли осторонь. Так, твердить старший сержант патрульної поліції Максим Калиняк, отримав травми. В усьому звинувачує майора того ж відділку В'ячеслава Маслюка. Головний нападник, який бив мене, це Маслюк. Мене тримав за ліву руку, це теж співробітник відділу кадрів, але, на жаль, я не знаю його даних. Я знаю його, я обличчя, я його впізнаю при слідчих діях. І також ще приймав участь начальник відділу кадрів Ісенко. Постраждалий викликав швидку, його обстежили у 6-й лікарні. Є сотрясіння головного мозку, його стан середньої тяжкості. За час наблюдення його у нас його стан стабільний, він в сознанні. Травматичних повреждень інших не обнаружено. Він ще буде дообслідуваний. Били, бо боялися правди, доповнює постраждалий. Каже, збирався їхати до Києва, аби передати дані про корупційні схеми керівництва. Кришуються перевізники негабаритних вантажів. В мене є аудіозаписи і відео, де мені дають вказівки їх відпускати і виписувати штрафи. Відділ безпеки дорожнього руху у нас підроблює документи. Підтримує Калиняка його колега Олександр Дєченко. Він також переконаний, бійка сталася через докази корупції. Все це случилось на першому поверсі під камерами. І зараз головний питання – це пропаде ли відео з камери чи ні. Майор В'ячеслав Маслюк, якого обвинувачує у побитті старший сержант, має іншу версію подій. Каже, Максим Калиняк заважав йому пройти коридором. Мовляв, довелося зробити зауваження. Він підходить до мене і починає мене крутити. Я говорю, да, извиняюсь. Говорить, на якому основі, що ти робиш? Починає мене крутити, я сопротивляюсь. Билися обидва, говорить речниця патрульної поліції в області. Обидва і отримали травми, доповнює. Це не перший конфлікт за участі Максима Калиняка. Зокрема, у майора поліції закрита черепно-мозкова травма та забіг грудної клітки. Обидва поліцейських звернулися з письмовими заявами до слідчого відділу ДБР. З цього приводу вирішується питання про внесення відомостей до ЄРДР. Учасники конфлікту написали заяви про побиття один на одного. За фактом бійки в патрульній поліції розпочали внутрішнє розслідування. Іванна Павлова, Open News, телеканал «Відкритий».